буквально кілька хвилин тому в ООН заявили, що існує висока ймовірність того, що дитяча лікарня в Києві зазнала прямого влучання російської ракети. Тобто, існує висока ймовірність. Скажіть, будь ласка, вони знущаються з нас чи як? Чи їм недостатньо всіх цих доказів? І от буквально кілька хвилин тому я розповідала, що Служба безпеки України вже має всі необхідні докази того, що це не висока ймовірність. Це пряме влучання російської ракети Х-101. Знаєте, дуже складно коментувати деякі дії заяви Організації Об'єднаних Націй, використовуючи виключно цензурну лексику, і це ще ми з вами люди не з супербідним словесним запасом. Але тим не менш, знаєте, мені здається, що про будь-які заяви ООН краще за все говорить те, що зараз в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй головує Російська Федерація. Просто сам факт того, що в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй головує Російська Федерація. На цьому, мені здається, можна було б, в принципі, ставити крапку. Я розумію, що десь там ми ініціюємо якісь засідання, обговорення, в тому числі і в Радбезі, для того, щоб піднімати питання України публічно. Але це такий абсурд, який дуже складно осягнути насправді. І те, що в принципі на другий день всього, лише не через тиждень, ООН ще таку заяву зробили, що вони не виключають такої можливості. Ну, тут вже хочеться подякувати. Те, що вчора там спікер генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй також там щось виступив. Там взагалі заява ще гірше звучала, що те, що якісь ракети чомусь прилетіли, чомусь стався вибух в дитячій лікарні. Як це погано? Тим, хто в цьому винен, має бути соромно. Взагалі без згадки про Російську Федерацію, тому це вже певний прогрес. Як для Організації Об'єднаних Націй, як для цієї нікчемної, імпотентної і взагалі непотрібної в сучасних умовах організації, це дуже потужно. До речі, пане Максиме, я взагалі часто задавалася тим питанням, це ще починаючи з 2014 року, чому ця ракова пухлина у виді Росії досі присутня в ООН і що, власне, вона робить на засіданнях ООН. І тут цікавий момент. Я дійшла до того, що обговорення призупинення повноважень Росії чи виключення її з ООН насправді є складним процесом, тому що згідно зі статутом ООН постійний член Ради безпеки ООН і, в принципі, держави-члени повинні утримуватися від погроз застосування сили. Але офіційно в ООН не прописано, що порушення цього статусу ООН є підставою для виключення її постійних членів з Ради безпеки ООН. І цікаво тоді виходить, офіційно не прописано, так було раніше, спочатку взагалі створення цієї структури, скажімо так, тому що поки що вона не виправдовує себе повноцінно, щоб називати її там важливою такою міжнародною і вагомою, принаймні для нас, для українців. Але зважаючи на все те, що Росія робить в Україні, да й не тільки в Україні, тому що ця країна-терорист завдала багато болі вже не тільки нам, українцям, невже вони не можуть тоді змінити ось ці всі свої, не знаю, процедурні моменти, статут свій, врешті-решт? Тут питання не в процедурних моментах, а в статутах, тому що якщо говорити про це, то Російська Федерація не є членом Організації Об'єднаних Націй. Тому що за її входження в ООН ніхто не голосував. Україна була однією зі співзасновниць Організації Об'єднаних Націй. Саме Україна, Білорусь і Радянський Союз в цілому. Відчуваєте? Так, тобто не Російська Федерація, не Російська Радянська Соціалістична Республіка, а Радянський Союз. Немає жодних правових підстав, нічого про якесь там умовне правонаступництво чи щось типу цього в жодних юридичних документах Організації Об'єднаних Націй. Те, що Російська Федерація там знаходиться і є членом Радбезу ООН, це виключно наслідок політичного рішення. Так само, як і те, що чомусь в 75-му році замість Китаю
справжнього Китаю, який ми зараз називаємо Тайвань, членом Організації Об'єднаних Націй чомусь став КНР. Отак от, ну, був Китай, а тут в 75-му році і членом Організації Об'єднаних Націй вони стали, і в Радбезі замінили Китай. От якось так трапляється, тому що, незважаючи на те, що ця система міжнародних відносин нібито функціонує на підставах міжнародного права, але насправді право сильного і політична воля, яка на ньому ґрунтується, вони завжди міжнародне право переважали, як і в даній ситуації. Якби була політична воля, то і Російську Федерацію виключили, і державою-терористом оголосили, і повне економічне ембарго на них би повалили таке, що вони вже просто захлинулись від своєї економічної неспроможності. Тут не питання в якихось процедурах, статутах і так далі. Це виключно питання політичної волі, не більше і не менше. Угу. Я зрозуміла, пане Максиме, дякую. Ну, власне, чомусь так я і думала, але дякую вам ще раз за роз'яснення. І я думаю, багато кому тепер теж буде зрозуміліше, що там у них взагалі відбувається. Давайте про ще одну важливу структуру поговоримо, а власне про НАТО і про те, що відбувається сьогодні і взагалі з 9 по 11 липня буде відбуватися у Вашингтоні. Знаємо, що на саміті НАТО буде і президент Володимир Зеленський. От, приміром, розпочну з того, що видання Le Monde пише, що на саміті НАТО буде оголошено про відправку кількох ракетних батарей «Петріот» в Україну. Це все, що найважливіше ми можемо отримати з цього саміту? Чи як ви його оцінюєте, аналізуєте і на що, власне, ми можемо розраховувати? Це найважливіше, на що ми можемо розраховувати з цього саміту, якщо ми говоримо про те, що ми отримаємо тут і зараз, і взагалі в найближчій перспективі. Посилення протиповітряної оборони. І як ми бачимо із заяв більшості спікерів, так це і буде. Тобто головний такий момент, який стосується України, це буде посилення протиповітряної оборони, це буде ось формування цього мосту між Україною і НАТО, і формування якогось там координаційного штабу, орієнтовно в Німеччині, який буде займатися сприянням інтеграції України до НАТО. Ну, насправді ми розуміємо, і нам, в принципі, прямим текстом говорять наші партнери, те, що переможете Російську Федерацію, одразу візьмемо в НАТО, хлопці. Тобто, ну тут також, звісно, не без того, що нам потрібно і правда багато вимог виконати, але в деяких моментах ці вимоги є дещо лицемірними, тому що коли говорять про корупцію, спираючись як на один із головних таких моментів, то тут ми можемо завжди спиратись на індекс сприяння корупції Transparency International. У нас там не суперові показники, але вони стають краще. Але, наприклад, такі країни, як Північна Македонія, коли входила, у них був нижчий показник, Туреччина, ну і там ще ряд інших країн, я, чесно, просто одразу не пригадаю, але у них індекс сприяння корупції був гіршим, ніж в Україні, і вони ставали членами Альянсу, якось от тоді корупція не так сильно впливала. І у Румунії, до речі, якщо вже говорити про щось поближче, то індекс сприяння корупції на момент входження до Альянсу був гіршим, ніж в Україні. Оце так прикол, це так сюрприз. Виявляється, корупція не таку то сильно і роль грає при входженні до НАТО. Ну, ми розуміємо, що тут головний момент стосується саме відсутності політичної волі через те, що входження України до Альянсу автоматично залучає його до військового конфлікту з Російською Федерацією, чого ряд країн просто не можуть собі дозволити і не хочуть цього допустити. У нас є ще один варіант, як ми можемо стати членами Альянсу, якщо до перемоги над Російською Федерацією. Це якщо до цього конфлікту вже там якось інакше будуть залучені країни НАТО, якщо Російська Федерація нападе на країни Балтії, там конфлікт масштабується, і тоді, в принципі, цього фактору стримування незалучення України до НАТО не буде, і тоді ми також станемо членами Альянсу.
До речі, про майбутнє членство України в НАТО зараз теж трохи змінюється вже акценти та риторика щодо цього членства. Тому що, от ви казали про корупцію, теж згадували. І я помітила, що зараз західні аналітики, вони вже не стільки про ту корупцію в нас в Україні говорять, як про те, що, в принципі, не може бути дискусій про вступ України в НАТО, поки триває війна. Тобто вони так і пишуть, зокрема і західні ЗМІ, що не варто нам очікувати, що станеться якесь просвітлення, чи що відбудеться якась зараз така несподіванка для всіх українців і нас запросять в НАТО, тому що у вас війна, і поки триває ось ця війна з Російською Федерацією, то ні про яке членство в НАТО мови не може йти. Абсолютно вірно. Ну, як я казав, так, є як і ви казали, так. сценарій, просто коли війна масштабується, тоді вже якби не буде чого уникати і насіємо. Ще один такий важливий момент. Ось у Держдепі США припустили, що на цьому саміті НАТО можуть обговорити збиття російських ракет на території України, які летітимуть у напрямку Польщі. І, мовляв, Польща є ініціатором цих розмов. Чи чули ви щось про це і що скажете з цього приводу? Це виходить, що десь на територію Західної України будуть збивати ці ракети? Хотілося б сказати, ще прошу, пане, а які власне є обмеження у Польщі, щоб збивати ці ракети принаймні на своїй території? Хто їм забороняє, хто взагалі міг їм заборонити збивати свої російські ракети на своїй території, які неодноразово вже залітали на територію Польщі, там збивалися на території Польщі, падали там десь безпілотники. Хто заважав Польщі збивати принаймні на своєю територією? Це, звісно, дуже хороша ініціатива, і мені б хотілося вірити, що вона дійсно щира, але поки що я до неї вкрай скептично ставлюсь, якщо чесно. Звісно, якщо це трапиться, я буду приємно здивований, але поки що це для мене щось на рівні таких дуже загальних розмов. Угу. І, до речі, ось також західні аналітики сьогодні пишуть про те, що не варто зараз говорити про членство України в НАТО, тому що з тими викликами, які сьогодні кидає Росія, може Україна впоратися і без вступу до НАТО, бо просування України до членства в Альянсі може погіршити проблему, цитую, перетворивши Україну на місце тривалого протистояння між двома провідними ядерними державами світу і зігравши на руку Путіну. От як вам взагалі ця риторика? А яке це аналітика якого видання? Бо тут насправді дуже важливо, чи це закономірна історія, чи це просто... Тут мова йде про те, що низка американських інтелектуалів з консервативних кіл написали такого, знаєте, вельми цікавого відкритого листа про те, чому не треба, значить, зараз розмовляти про членство України в НАТО. От і серед там кілька пунктів вони перерахували, і серед них є ось цей пункт. Як дуже шкода, що немає з нами одного з найбільших дійсно справжніх інтелектуалів 20-го, початку 21-го століття, маю на увазі Збігнєва Бжезінського, видатна людина і, мабуть, один з найкращих геостратегів, у якого, на жаль, не все вийшло реалізувати через те, що більше дослухалися американські президенти Генрі Кіссінджера. Але тим не менш, Бжезінський казав, що Україна має бути членом НАТО, що Російська Федерація вона має бути поставлена на місце. І оці всі розмови, вони не про якісь реалії та те, що якимось чином НАТО може негативно вплинути. Це просто такий абсурд, яким вони намагаються приховати свій страх. Вони розуміють об'єктивну реальність, і вони дуже не хочуть, щоб Сполучені Штати Америки так чи інакше були втягнуті в цей конфлікт. Їм хочеться більше замирити Російську Федерацію. Вони там десь, можливо, ще досі уявляють, що з нею можна вибудувати партнерські стосунки. Намагались, з Російською імперією, думаю, що намагались, з Радянським Союзом намагались, пострадянську Росію намагались, зараз намагаються. Вони вірять, що десь вони можуть домовитись, бо це ж білі люди, нібито якісь європейці, а тільки Китай загроза, що та Російська Федерація, з ними можемо подружитися, у нас немає такого розколу, вони зовсім не розуміють ментальності, зовсім не розуміють нашого контексту, і тому це така, знаєте, дуже прикро іноді читати таку аналітику,
від нібито авторитетних видань, але вона абсолютно поверхнева, без розуміння контексту, без розуміння екзистенційної складової цього конфлікту. Ну, такі собі інтелектуали, хочеться сказати, якось сумно зітхнувши. Ну, про це, до речі, написали видання The Guardian, і вони також додають про те, що зараз дуже багато в Сполучених Штатах Америки політики стурбовані тим, що чим ближче НАТО обіцяє, вірніше, чим швидше НАТО обіцяє Україні стати її повночленним членом, тим довше буде затягуватися ця війна. Тому що якщо зараз в НАТО кажуть, що ми візьмемо вас до себе тільки після того, як припиниться ця війна, то це зараз яскравий такий, знаєте, сигнал Путіну, що не треба припиняти цю війну. Мовляв, поки буде тривати ця війна, Україна точно 100% не буде в альянсі. Що скажете з цього приводу? І чи дійсно зараз у Кремлі можуть на цю ситуацію дивитися під таким кутом? Безперечно, під таким кутом вони дивляться, як і на вчорашні заяви представників Білого Дому про те, що їх позиція, Білого Дому чи Пентагону, я не пам'ятаю, що їх політика не змінилася, і вони не збираються дозволяти Україні розширювати радіус використання американської зброї. Нічого не відбулося, того лише один з найбільших терористичних актів в 21 столітті трапився із використанням високоточної ядерної зброї Російською Федерацією. Взагалі не підстава, щоб якось змінювати свою політику, навіть розширити радіус використання зброї. То про що тут можна говорити в плані... Ну і, звісно, Російська Федерація це сприймає як слабкість, як сигнал до того, що можна це використовувати. Завтра вони ще там використають такі ракети, потім підкріплять ще паралельно тут інформаційними своїми спецопераціями, купуючи наших пустоголових блогерів і використовуючи різних там народних депутатів, у яких, окрім бороди, з голови нічого толкового не виходить. Тому, знаєте, от потрапили сьогодні на такий, у мене трохи песимістичний настрій, але тим не менш, ну, поки що от, така ситуація. Безперечно, ну, маємо розуміти, що від наших партнерів ми будемо продовжувати підтримку. Що Україну ніхто не полишить і що підтримка збільшується. Але тим не менш вона збільшується, скажімо так, непропорційно тому натиску, який є з боку Російської Федерації. Ми маємо про це говорити і маємо тиснути на те, щоб світ нарешті насправді прокинувся і побачив масштаб цієї загрози. Так, пане Максиме, ось тут я з вами абсолютно погоджуюся, бо більше все ж таки хочеться сподіватися на те, що будуть там почуті сьогодні ті важливі меседжі, які зараз ми, українці, намагаємося просувати там, на західну аудиторію, зокрема і за океаном, тому що дуже хочеться, щоб зрештою всі розуміли, що з терористами та вбивцями немає про що говорити. Нам сьогодні треба боронити себе, захищати і давати гідну відсіч окупантам, тому що будь-які їхні пропозиції там на якісь мирні плани і перемовини сьогодні є, завтра немає. Ми знаємо, що з терористами та вбивцями немає про що говорити. Хочеться тільки, щоб зрештою це усвідомили вже і в НАТО. Ну, будемо чекати, будемо сподіватися. Ну і будемо дивитися за тим, як там будуть розгортатися події. Вам дякую, що долучилися до ефіру. І дякую за якісну аналітику. Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був експерт-міжнародник Максим Несвітайлов.